Україна у передчутті відкритих кордонів. За два тижні до старту безвізу в відділеннях міграційної служби – аншлаги. Бажаючи отримати біометричний паспорт, годинами стоять у чергах, усього лише за талоном на прийом. А потім ще місяць очікування, щоб здати документи, скаржаться відвідувачі. Скільки ще триватиме паспортний ажіотаж, Ірина Романова знає. Киянка Наталя Карпенко зібралася у відпустку за кордон. У самої, каже, є шенген, а доньці вирішила оформити біометричний паспорт. Тож прийшла у Подільський райвідділ міграційної служби довідатися, як швидко його можна зробити. Треба чекати до липня, щоб тільки подати документи. В електронній черзі о 12:00 сьогодні вже не можна записатися, бо треба ще було о 6:00 прийти, щоб записатися. Мені потрібна термінова. В іншому столичному райвідділі ДМС Шевченківському черга не електронна, а жива. Юрій тут уже втретє, нарешті з паспортом. Настрій, каже, був би святковий, якби не нерви зіпсовані в очікуванні, то на отримані талончика на прийом, то на здачу документів. Можна прийти там о 6:00 і чекати до 10:00 чи 11:00. Потім ми отримаємо талончик, наприклад, і чекаємо 3 тижні, потім приходимо о 6:00, чекаємо до 11:00, та тут люди... Да, щоб просто здати документ, а потім третій раз ми приходимо, щоб отримати. Коштує там 1400 чим-то за 3 тижні. Оперативніше день в день можна здати документи на чіпований закордонний паспорт у столичному ДП «Документ» на бульварі Шевченка. Коштує це від 960 гривень до 1200, але й тут не без очікування. Біля 400 людей вони, вроді, за день приймають. Ну, в принципі, черги рухаються швидко. Приблизно 4-5 годин це все займає. Відвідати Європу без віз масово прагнуть не лише у столиці, а й у регіонах. У Черкасах, наприклад, працівники ДМС також ледь справляються з напливом бажаючих. Якщо раніше ми приймали по 20-30 чоловік в день, то на даний час ми приймаємо 100-120 чоловік в день. Щодня в Україні закордонні паспорти отримують 20 тисяч осіб, удвічі більше, ніж торік. А кількість відділень працівників та сама. Через такий шалений попит не вистачає місць у електронній черзі. Звичайно, що зараз є черги, зараз є ускладнення з записом до електронної черги, яка є на сайті міграційної служби, яка є в підрозділах. Міграційна служба робить все можливе для того, щоб збільшити, по-перше, кількість точок, де можна оформити біометричний документ. Вже за місяць, прогнозують в ДМС, такий ажіотаж зникне. Тож тим, кому паспорт не вкрай потрібен, радять до липня зачекати, аби не товктися в чергах. Ірина Романова, Станіслав Кухарчук, Андрій Настасов. Новини, телеканал «Інтер».